Дніпро підтвердив статус фаворита першості у матчі з Хортицею. Підопічні Дениса Журавльова без проблем обіграли запорожців з рахунком 162. Таким чином дніпряни виграли 10-й з 11 поєдинків. Ми тренувалися, готувалися до цієї гри, і от результат вийшов дуже достойний. Я вважаю, старалися тримати темп гри, де-то ми, ну, не вийшло, де-то нервозність молодих гравців. А так, я думаю, виграли з хорошим преимуществом підбор. І це дало результат на табло. Господарі майданчику захопили ініціативу зі старту. Особливо активними у складі Дніпра були Мішула і Ревзін, які забезпечили у першій чверті перевагу більш ніж 15 очок. У наступних періодах Дніпро продовжував контролювати хід гри. До великої перерви команда Журавльова вибила 50 очок, 53-32. За підсумками третьої чверті рахунок став 77-47. Перевага дозволила тренерському штабу Дніпра поекспериментувати зі складом в останньому періоді. У підсумку перемога 162. Тяжелая работа стоит того, чтобы игра смотрелась легко. То есть ребята тяжело работали, и отсюда такой большой разрыв в счете. Все сложилось, наверное, в первой четверти, в первой половине. Мы уже поставили все точки над «и», потому что было видно, что ребята настроєний на хорошу защиту, на хорошу роботу. Гравцем матчу у складі дніпрян став Олександр Мішула, котрий відзначився 18 очками, а також він зробив 5 підбирань і 6 передач. Наступний поєдинок у межах Суперліги Дніпро проведе 29 січня у п'ятницю проти баскетбольного клубу «Одеса».